Готельно-ресторанний комплекс «Дубовий гай». Весілля, фуршети, корпоративи, конференції, ділові зустрічі, комфортні готельні номери, вишукана кухня. «Дубовий гай». Смакуй престиж з нами. Ресторан «Світлиця», європейська та закарпатська кухня. Тут знають, як зробити ваші найважливіші події найнезабутнішими. Одяг ведучої надано магазином «Краля». «Краля» – завжди якісний жіночий та чоловічий одяг від кращих вітчизняних та закордонних виробників. Тут є усе, що потрібно для справжньої «Кралі» та її кавалера. Нині в Україні більше 73 тисяч так званих державних дітей. Це без врахування окупованих східних областей та Криму. Причини, через які діти потрапляють під державну опіку, чимало. Сьогодні існує чимало способів зменшити кількість дітей в інтернатах від взяття під опіку, усиновлення до створення дитячих будинків сімейного типу. Однак ніякий найсучасніший, найкращий інтернат ніколи не замінить дитині рідних батьків. Наша сьогоднішня героїня Ольга Череватова переконана, що рятувати дітей від сирітства потрібно починати із порятунку їхніх батьків, точніше матусь. Саме з цією метою жінка за власні кошти викупила будинок у Луці Мелешківській, де створила кризовий центр для тимчасового перебування матусь із дітьми. Саме туди сьогодні поїдемо. Ді мамині, мамині тутінятку, кінуня мамі. Вовчик із Катериною у кризовому центрі «Дім мами» вже 3 місяці. Тут опинились, бо попри те, що мають власну родину, виявились нікому не потрібними. Тьотя є, сестра є, батько є, мама є. Нікому я не надо. Я тільки треба була своїй бабусі. Мама живе собі свою життю. Папа вже 27 років живе вже з другою жінкою. Я йому не треба. Тьоті теж я не треба. Вони навіть і знали, що я родила. Вони в роддом навіть ніхто не прийшов. Взагалі ніхто. Ні сестра, ні тьотя. До кризового центру Катерина потрапила, бо прийняла рішення народжувати, хоча не була у шлюбі. Получилося в мене так, що я жила з одним парнем і забеременіла. Він сказав, щоб я зробила аборт. Я сказала, що я аборту не буду робити. Все-таки мені 27 років, це вже не... як то кажуть, не молоденька я. Він не хотів дитини. Я сказала, що я роджу для себе. Ще болючіша історія у Віки. Дівчині лише 20 років, і вона вже мати двох дітей. Важко хвора і нікому із великої власної родини не потрібна. Коли мама дізналася про її хворобу, вона сказала, ти мені не потрібна, ти родиш байстрюків, хворих, каже, даунів. Тобто, іди і живи, де хочеш, каже, ти мені тут не потрібна. Ночувала на вокзалах. Дитина в мене бувала, голодала, то що, їсти не було. Їй тоді, по-моєму, було 12 місяців. Мені люди допомагали. Бувало, щоб зайцями на електричках, щоб до Вінниці добратися. У Віки спід. Да. І мене дуже багато людей відговарювали, знайомих, там родичів, там навіть... волонтери кажуть, на що вона тобі треба, вона така проблемна, в неї віч, і в Поліни може бути. Ще це під вопросом, тому що лікарі говорять з підцентра, що тільки коли Поліні буде 18 місяців, це буде точно чи да, чи ні. Я кажу, яка різниця, кажу цей. По-перше, кажу, він не передається так, кажу, це ж не сифіліс, не якісь такі захворювання. Кажу, а якщо вона, кажу, в неї це є, вона ж не винувата, і діти її не винуваті.
Якби Віка не потрапила в дім мами, була б депортована до Росії, бо немає українського паспорту, а її малеча зараз знаходилась би в дитячому будинку. Віки взагалі немає документів. Ми почали робити документи ще 3 місяці назад, тому що вона була вагітна другою дитиною. І соціальні служби сказали, каже, тобто ми чекаємо, вона рожає другу дитинку, ми дітей забираємо. А маму депортируємо, тому що вона, каже, не гражданинка України, в неї немає навіть тимчасового документа знаходитись на території України. Я кажу, ну як, кажу, вона ж любить дітей, якби, ну вона ж, ну як? Треба просто, кажу, допомогти, а в нашій країні легше забрати дитину, а чим допомогти мамі. Попри юний вік, обоє дівчат вже встигли втратити віру. Надію на те, що їхнє життя ще може бути щасливим. І не втомлюється дивуватись, чому рідні відмовились, а чужі допомагають. Вона надала мені кришу над головою, що я не на вулиці з дитиною. Тепло, уют надала. І я дуже вдячна їй за це, що вона для нас сином зробила таке. Наша мета, да, щоб діти були з мамою. Бо в мене така ж сама життя ситуація була. Щоб мене хотіли забрати мій колишній чоловік, 2 моїх донечок, бо в мене не було жилья. У домі мами немає людей випадкових. Залишитись тут, допомагати можуть лише ті, хто добре усвідомлює глибину проблеми. Я сама з дитячого будинку, і мене встановила моя мама, Бойко Зоя Васильівна, яка, ви знаєте, я нічого за неї не можу погане сказати, я тільки можу сказати, нехай Бог допомагає. І для цього я отут роблю цьому в дімі мамі, щоб мами були з дітками своїми, понімаєте? Тому що є такі люди, які усиновляють і не можуть дати ту любов, яку дасть рідна матір. Наприклад, моя мама, яка мене удочерила, не дала цієї любові. Вона при любому якомусь цьому вона відвернулася від мене. Вона сказала, йди на вокзал і здихай. Понимаєте? І коли ти в чужому городі і нікому не треба абсолютно. Тебе 2 дітей забрали, бо ти їх нікуди не можеш. Куди ти їх можеш повезти? На вокзал? Ні, в тебе самої немає ні коштів, ні жити. Ти бомж, ти ніхто. Понимаєте? Єдина людина, яка мене спасла, це Ольга Олександрівна, яка мені дала роботу, яка мені дала на перше время тоді допомагала винаймати квартиру. У цей дім мами щасливими не приходять. Втім, у ньому вони отримують шанс не зламатись, виправити якісь помилки, а головне – не відмовитись від власної дитини. Вона знає всі болючі історії своїх підопічних від нинішніх до тієї, яка була першою. Це була мама з 3 дітьми, Тоня з Бершадя. Чоловік дуже сильно бив, знущався над дітьми, над нею, вона неодноразово собі вскривала вени. Вона нас прожила 2 місяці, і зараз вона поїхала до своєї рідної тітки. Тобто і чоловік, в неї це був вже 2-й чоловік, і 1-й чоловік, якби дуже любить сильно старшу дитину Вовчика. Каже, Тоня, каже, вертайся до мене, якби я люблю сина, каже, і свого, каже, ну, каже, вертайся, каже, будемо пробувати, каже, заново. Зараз вона стоїть перед вибором, що їй робити. Почав працювати центр із 1 червня 2016 року, і поки мешканців у ньому було небагато – до 10 матусь. Втім, великий будинок на 600 квадратних метрів вмістити може щонайменше втричі більше. Купили ми цей будинок, дуже довго з чоловіком шукали. Таке шукала місце, щоб це десь був якийсь позитив, десь тако біля ліса, біля озера, щоб мами, які в нас тут проживають, наповнювалися енергетично, позитивно. Тому що всі мами, які в нас проживають зараз, які проживали, які будуть проживати, всі мають психологічні проблеми. Ми коли купляли будинок, це ліжечко нам подарував власник цього дому, якого ми купляли. Він дуже нашої такої пропозиції майбутньої, що ми тут хочемо відкрити такий дім мама, де будуть проживати дітки з мамами, подарував нам, залишив. Також ліжечко, шкафчик, тумбочку, це якби він нам подарував для наших мам. Він ще нам подарував пральну машинку і подарував ще нам газову плиту. Ми дуже вдячні йому. Це ми малювали наші ручки, ручки першого нашого Вовчика, який в нас тут був наш перший обітатель з мамою, з 3 дітками.
Його ладоньки, це він нам допомагав розмальовувати. Мама, я тебе люблю. Сердечки. Тут у нас готові три кімнати. Одна, друга, третя. В кожній кімнаті, коли в нас буде дуже багато мам, то ми так плануємо, в кожній кімнаті буде по три мами. Це наша ще така одна кімнатка. Вона у нас така дуже світла, сонячна. Також ми тут облаштували шкаф на дві, на три мамочки. Тобто, щоб так, в кожної мамочки були свої полочки окремі. Це, до речі, дивлюся на це ліжечко, згадала, бачите, такий намальований гномик, да. Згадала, що це кроватка моя, в якій я спала, коли була маленька. Да. Батько якось, коли ми центр відкривали, вже такого шукали мебель, якісь кроватки. Папа каже, Оля, каже, в мене ще, каже, залишилася кроватка твоя, в якій ти спала, ліжечка. Каже, папа, каже, стільки років пройшло, 34 роки, а вона в тебе ще є. Це ще у нас третій поверх, тут ще у нас на третьому поверсі є 5 кімнат, які потрібно зробити. Планується в майбутньому році, може вже в сьому ще році, якщо хтось нам допоможе. У домі мами є свої чіткі правила, обов'язки і певні заборони. Дівчата, крім житла, отримують харчування, одяг, а за потреби і лікування. І все це за кошти засновниці. Все лежить на плечах моєї родини, але є і добрі люди, наприклад, навіть знаходять нас по соцсетях, у нас там є сторінки нашого дому, наших підопічних, мам з дітками, які в нас проживають. Всі підопічні, які до цього часу перебували і знаходяться тут, потрапили сюди через соціальні служби. В принципі, вже всі знають, то дзвонять нам або на гарячу лінію, або мені дзвонять і говорять. Тобто є така мама, такий вік дитини. Взагалі в нас, ми щось так рішили, іменно більше від 0 до 3 рочків дітки, плюс вагітні мами з 27-ї неділі. Ми вибрали такий проміжок, тобто від 0 до 3, тобто дитинка ще дуже мала, мама не може піти на роботу. Але в нас є такі виключення, наприклад, перша мама, яка в нас проживала, в неї було 3 діток, і найстаршому було 9 рочків, але ж це ж родина, ми ж не могли, наприклад, да, 2 взяти, 2 місяця і 2 рочки Поліна, а Вовчика, якому було 9, сказати, що ні, тому що не підходить по віку. Дім мами – то не єдине, чим опікується Ольга Череватова. Кошти на благодійність заробляє у бізнесі. У неї з чоловіком мережа магазинів. Колеги звідти теж часті гості і помічники у кризовому центрі. Одного разу вона зібрала колектив і розповіла нам про свою мрію – відкрити центр для дітей і мам. От вона розповіла, що дуже з дитинства співчуває сиротам і хоче допомогти. І взагалі в неї така грандіозна мета – щоб в Україні взагалі не було сирітства, принаймні хоча б соціальних сиріт. Тому що коли живі батьки, дитина не повинна бути в сиротинці десь, а повинна бути в сім'ї. Ми самі не вірили, що ми зможемо за 2 місяці все завершити до дня, до 1 червня. У нас був такий план відкриття, щоб відбулося. І ми працювали, там допомагали і красили, і поли лаком скривали, і газони розчищали, все робили. Працюю тут уже рік. Також паралельно веду, куратором є сайтів «Проді мама». Це соціальні сіті, як Facebook, «Контакти», «Однокласники». Шукаю спонсорів, небайдужих людей, які можуть допомогти нам та кризовому центру. Є багато людей, які відкликаються, допомагають речами, харчами. Чому для мене це важливо? Тому що я сирота з дитинства. І в мене в свій час були дуже великі проблеми. Я осталася з дитиною сама, наодинці зі своїми турботами, і я не мала де жити. Я ночувала на вокзалі, я ночувала у подруг, у знайомих. І дуже було б прекрасно, щоб в той час, коли я не мала от криші над головою, даха, була б така Ольга Олександрівна. Відкриття кризового центру «Дім мами» для Ольги Череватової стало втіленням чи то пак трансформацією мрії дитинства. Колись вона просила маму всиновити покинутого хлопчика. Рочків 10 я захворіла на запалення легенів, лежала в центрі матері і дитини в Старому місті. А там пологове відділення і була палата для діток, від яких матері відказувались.
І так як в мене було двохсторонні запалення легенів, я там лежала десь більше 3 тижнів. Я якраз в цей час там перебувала, в лікарні, коли від одного хлопчика відмовилась мама. Я, певно, деякий час допомагала медсестрі, памперси міняла, тобто там, на ручках носила його. І дуже пам'ятаю такого з дитинства, в мене такі спогади. Дуже просила неодноразово маму свою, кажу, мам, давай заберемо його, кажу, він нікому не треба, від нього відмовилась мама. А мама мені говорить на той час, каже, Оля, каже, розумієш, каже, в нас хвора бабушка, у нас, каже, не дуже такий сильний матеріальний достаток, тобто ми не зможемо. Ну, я якби на той момент з тим погодилась, але в думках залишилась така мрія. Мати рідних братика чи сестричку Ользі так і не пощастило. Однак було багато друзів. Вдачу дівча мало хлопчачу. Та й батьки чекали не доньку, а сина. Да, всі чекали хлопчика. Родилась дівчинка. В ті часи не було УЗІ, щоб подивитися, хто це буде, хлопчик чи дівчина. Ми надіялися, сподівалися, що це буде хлопчик. І вже були готові, що буде хлопчик. Але народилася дівчина. Дівчина, але з характером хлопця, ще й пошукати такого хлопця. З дитинства вона була дуже самостійною. Вдачу Оля пішла в бабусю. На довгі роки вони стали найближчими подружками. Олічка наша завжди старалась допомогти бабушці. І у нас була одна така дуже коза строптива, яку я боялась, то якось Оля вміла з нею знайти розмову, і це їй було, мабуть, десь років 10-11, і вона її навіть умудрялась іноді бабушці допомагати доїти молочко. Були з нею як подружки, ми з нею могли всі теми обговорювати. Моя мама завжди казала, що вона в неї, бо в мене мама була за производством, вона така була дуже енергійна людина. І коли вона дивилась на Олічку, то вона завжди казала, що це моя копія. Бабусі вже давно немає на цьому світі. Та біль від тієї втрати Олю не відпустив і досі. Саме таке болісне – це втрата моєї бабусі. Мені було 16 років, коли померла моя бабуся. Ми жили всі разом з мамою, з татом. І коли вона померла, якусь частичку мене відірвали. Перші спроби заробити власні гроші Оля робила на ринку, який свого часу був по вулиці Тімірязєва. Прибігала допомагати мамі. Я Олю знаю з дитинства, з 10 років. Вона завжди приходила до мами на базар, після школи прибігала і ходила допомагати мамі торгувати на базарі. Вона любила цю роботу, вона хотіла чимось допомогти, заробити якусь копійку. Володіла, да, і на ринку допомагала, і організовувала. Вона такий організатор, і дівчат місцевих брала з собою. Вищу освіту Ольга здобула, закінчивши Вінницький педагогічний, та працювати вчителем не пішла. Заміж вийшла за друга дитинства. Перше кохання виявилось щасливим. Свого чоловіка я знаю з 3-го класу. Я була в 3-му, він був в 5-му. Наші батьки дружили, ми так дружили з сім'ями. Всі дні народження, Новий рік, всі свята, ми всі літні канікули, на відпочинок морський, всі ми їздили разом. Після появи першої дитини Ольга почала переконувати чоловіка усиновити сироту. І навіть майже вмовила. Ми хотіли дитинку, більше я хотіла. Кажу, родити може кожна людина, кажу, кожна жінка. А усиновити, допомогти дитинці, спасти одну душу, може не кожна. Кажу, ну, ми якось це дуже протягом декількох років ми з ним цю тему обговорювали. Він начебто був не проти, але щось в останній момент він чи злякався, чи був просто не готовий. Каже, Оля, ні, давай, каже, почекаємо, родимо свою, а там подивимося. Другим у родині з'явився Кирил. Я люблю свою маму, вона дуже красива, хороша,
Она меня все покупает. Мама очень хорошо готує рибку і картошку, я її сильно люблю. Після того, як в родині народилась друга дитина, Ольга взялась переконувати чоловіка відкрити кризовий центр для мам та дітей. Взагалі він поставився позитивно, але він говорить мені, Оля каже, давай, каже, я не проти, каже, допомагати мамам, діткам, яким немає де жити, які страдають від домашнього насилля, каже, я тільки за. Каже, ну давай, каже, почекаємо ще рік, другий, каже, в нас магазини, на чим займаємося ми, одягом та взуття, всі не наші, всі в оренді, якби, давай, каже, трошки, каже, станемо на ноги, каже, може щось своє купимо чи побудуємо. Будуємо свій якийсь магазин, а я йому говорю, та ти не розумієш, кажу, за цей період, кажу, можна стільки мамам та діткам допомогти. Зрештою, 1 червня 2016 року на Вінниччині відкрився кризовий центр «Дім мами» для жінок і дітей, щоб ті, кому складно, отримали ще один шанс бути щасливими, не втратити найдорожчих. Це її мрія. Це її мрія з дитинства, наскільки я знаю. І вона... Малочина. Це, я вам скажу, людина з великої букви. Стільки сил і енергії. Я сам іноді удивляюся, як вам вистачає бути все время так на висоті і везде встигати це все. Андрій Небелиця офіційно у центрі працює директором. Втім, тут він виконує все, що потребує чоловічих рук – від копання криниць до охорони матусь і дітей. І отоплення, і електрика, і садок, і огород повністю. Тут все було заросше повністю, це все вирізали. Ну, криницю викопали нову. Вона визнає, що щасливі до їхнього центру не потрапляють, але, каже, я маю шанс допомогти їм стати такими. А ще хоч трохи зупинити зростання кількості соціальних сиріт в нашій країні. Ну, більше позитивом заряджають не мами, діти. Це коли дивишся на цих діток, приїжджаєш, вони кожна тобі протягує ручку, хто вже такий вік, там рік, два рочки. І ти якось бачиш в глазах цих діток якусь іскарку на найкраще майбутнє, що якось щось можна змінити, якось допомогти. Тому що як моя, як то говорить, така головна. Мета. Якщо ти хочеш допомогти мамі, дитині, спочатку почни допомагати мамі. Тому ми починаємо допомагати мамі, але в першу чергу ми турбуємося про дитину. Вони всі такі різні, у кожного своя доля, болі, мрії. От ваше своє майбутнє попереду, ви ж молода дівчина. Ну, я лише буду сама жити, саме лучше бути. Планую Вову свого віддати в ясельну групу ще трошки і піду на роботу. Я бачу майбутнє, ну що ж з дітьми купити собі хатку, їх обустроїти в садик, школу, піти на роботу. Що стосовно сім'ї, то в планах дитинка. Я ще планую, щоб в кожному місті нашої країни були такі центри, щоб менше у нас було соціальних сиріт. Для Ольги Черватової питання, навіщо їй такий центр, риторичне. У кожного, каже, свій шлях, свої потреби. Я взагалі вважаю, що ми тут в цьому мирі гості, і якщо туди ми з собою нічого не заберемо, і якщо хочете допомагати один одному, то треба допомагати, треба показувати іншим людям, що туди нічого не забереш, і якось треба ділитися, щоб люди бачили, що крім зла є ще добро. Якось так, не знаю. Я рисую новий мір, пусть моя не сохне кість. Я рисую новий мір, ей, прохожий, а вернись. Если что-то ты хотел в этой жизни изменить, нарисуй в своем окне мир, каким он должен быть. Когда каждый кисть свою возьмет, с наших окон доброта в настоящий мир войдет. И наступит долгий век, без обид и слез в глазах, где ты добрый человек, это все в твоих руках. Ты посмотри.
смотри, будет этот мир, где добро всегда царит, мир, который нужен мне. Мир, который нужен мне. Мир, который нужен мне. Насправді не існує чужих проблем, дітей, чужого горя. Ми всі є частинками одного Всесвіту. І, як на мене, саме розуміння того, що оберігати, любити та допомагати потрібно не лише найближчим і здатне зробити усіх нас щасливими. Ось лише питання, здатні ми це зрозуміти та прийняти. Наступна нова історія вже за 2 тижні. Тоді побачимось. Справжній пан повинен бути гостинним, а гостинний пан – щедрим. Ресторан «Гостинний пан» – це витончена кухня та особлива атмосфера для маленьких свят та великих подій. Ресторан «Гостинний пан» – краще місце для зустрічі. Вранці чи ввечері, в будь-яку мить, тут що завгодно можливо купити. Пішки приходь, на авто заїжджай, на ринок під назвою «Урожай».